Мову з Олександром Усієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю. Вітаю. Балістика ризикує стати словом 24-го року в українському словнику, так само, як мобілізація стала словом 23-го року. Оскільки балістична загроза, зараз уже, на щастя, нас можуть ППО наші попереджати про неї, але її ризик все одно значно більший, ніж звичайні ракетні обстріли, через непрогнозованість траєкторії. За даними американців, які озвучив пан Кірбі, росіяни використовують зараз північно-корейські балістичні ракети для обстрілу української території. Наші повітряні сили сказали, що вони поки що не готові абсолютно підтримати цей висновок, тому що потрібно провести дослідження уламків ракет, збитих патріотами. Але все-таки, наскільки північно-корейські балістичні технології зараз розвинені, і чи знає світ щось про це, крім того, що вони обстрілюють Україну? Ну, перше, що треба сказати, от звертаючись, ви вже згадували Джона Кірбі, він сказав на брифінгу про те, що 30 грудня, на їхню думку, на думку Сполучених Штатів, вперше була ця ракета застосована, і вона впала в полі в Запорізькій області. Це вже перша, скажімо, ознака того, що, вочевидь, ну, ми всі розуміємо, не поле було ціллю, а, мабуть, Запоріжжя або якийсь населений пункт, куди вона мала влучити. Тобто, вочевидь, уже стався те, що називається, ну, як на мові агресора, аварійний сход в таких випадках. Тобто, щось пішло не так. Чому пішло не так? Це вже будуть з'ясовувати, тому що, знову ж таки, проблеми можуть бути. Тобто, можна сказати, що перший випадок застосування, так, допустити, скажімо, він був проблемний. Щось пішло не так. Отже, це вже класифікує ракету, або, принаймні, персонал, який навчався військових, що вони або не довчились, або щось виникло не так. Це перший момент. Другий момент, що якщо ми говоримо про самі ракети, то от Джон Кірбі, він сказав про те, що і Сполучені Штати вважають, що це фактично є ракетою середньої дальності, тому що можуть долати відстань навіть більшу, ніж «Іскандер», тобто до 900 кілометрів, що є доволі таки довгої дистанції. Але наступний момент, який можна сказати, що в принципі з того, що відомо, по цим ракетам є два типи цих подібних ракет. Це КН-23, КН-24. КН-23 вважається фактично, ну, копією «Іскандеру» в якомусь сенсі. Тобто дуже схожі за характеристикою. І, вочевидь, Росія допомогла Північній Кореї в свій час зробити, виготовити цю балістичну ракету. Тобто росіяни спочатку допомагають Північній Кореї зробити, потім беруть у неї копію. А потім беруть. А це вже наступний момент. Я тут погоджуюся з тим, що сказав якраз, знову ж таки, Джон Кірбі, що це свідчить вочевидь про те, що у російської військової промисловості виникли проблеми з виробництвом балістичних ракет, наголошує. І це дуже цікавий момент, тому що от нещодавно вийшла чергова аналітика по тому, скільки Росія може виробляти ракет. «Лімон» давав французький. І от вони дають, що близько 100 ракет на місяць Росія виробляє стабільно, крилатих. Ну, це і що... наша розвідка казала. Так, ну, тобто, не змінюється. Да, не змінюється. Тобто, ну, це була просто свіжіша інформація, не виникло змін. Тобто, не видно, що вона зростає. А от по балістичним інформації немає. І ви зверніть увагу, що якщо ми говорили про застосування Росії «Іскандерів», то йде версія «Іскандер-М», яка використовує аеробалістичну траєкторію, не «Іскандер-К», якою Росія активно обстрілювала Україну на початку повномасштабного вторгнення, випустила дуже багато ракет. Тобто, вочевидь, по цьому в них виникли проблеми, тому пішли до Північної Кореї за допомогою. Тобто, це характеризуюча ознака того, що попри те, що зараз пішли серйозні вливання в них, в їхній ВПК з цього року ще більше на виробництво зброї, поки що з балістикою є проблеми і хочеться сподіватися, що надалі так залишиться. Але прийшла на допомогу Північна Корея, яка, вочевидь, ну, зараз важко сказати, скільки є інформація про кілька десятків, а насправді... Ну, от, власне, постійна представниця США в ООН, Лінда Томас-Грінфілд, вона каже, що дали кілька пускових установок, за даними Сполучених Штатів, і кілька десятків балістичних ракет. От я хотів спитати, кілька десятків балістичних ракет в цих категоріях – це багато чи мало? Ну, я скажу так, що, якщо можна так відповісти, що це не багато, але й не мало. Ну, тому що, скажімо так, розумієте, для того, щоб... Взагалі, мета цих ракет, по-перше, треба розібратися. Мета, Росія їх же ж не буде використовувати для якихось, знаєте, пострілів 1-2 для прицільних ударів по якомусь об'єкту. Росія буде їх використовувати для терористичних атак. Тобто ракети ось такій кількості, які можна використовувати балістичні, це фактично, ну, зброя, яку можна використати для тих же терористичних атак по Харкову, наприклад, як ворог використовує, чи по українській столиці. Та, в принципі, по Дніпру, по Запоріжжю, ну, центральна, східна Україна, вона вся
покривається, в принципі, практично можна діставати, якщо наносити удари з території Росії чи з окупованих територій навіть, чи з окупованого Криму. Тому це становить виклики і загрози, звичайно, додаткові. Це, не, мені здається, не змінює кардинально розстановку сил. Ну, взагалі, що можна сказати, що все, Росія отримала цю зброю, тепер все, нічого не буде, нічого не вийде. Але, звичайно, що це додаткові виклики і загрози. А далі важливо проаналізувати, як вони будуть застосовані і як це буде відбуватись. Ну, очевидно, мені здається, що враховуючи ту ситуацію, яка виникла зараз і на полі бою, і загалом у ворога, вони вирішили, що потрібно бити по тилу максимально, потрібно проводити терористичні атаки, таким чином тиснути на Україну, українське суспільство. Добре, але тут виникає дуже логічне запитання. Я підозрюю, що ви його, якщо не публічно, то принаймні приватно вже чули. Угу. Якщо Північна Корея може робити копії балістичних ракет і робить їх, Північна Корея зі своїм рівнем економічного розвитку, то чому Україна, маючи КБ «Луч», «Південмаш», не робила балістичних ракет раніше? Це дуже хороше питання, яке я чую дуже часто, повірте мені. Особливо зараз, коли ми бачимо, що Північна Корея, про те, що це, знаєте, як було з шахедами іранськими, і перше питання було, а чому в нас немає аналогу? Якщо Іран зміг під санкціями, чому ми не можемо? І зараз, що стосується ракет, ну, в Україні взагалі діяла ракетна програма, і от буквально до повномасштабного вторгнення вже перші замовлення були, випробування проходили комплекс «Сапсан». Ну, він же «Грім-2» в експортній версії. Подальша доля там, вона невідома, вона не оголошується, але, вочевидь, це те, над чим потрібно працювати. Ми чули, що, от дивіться, пам'ятаєте, в ЗМІ дуже часто говорили про звільнення попереднього очільника «Укроборонпрому», обговорювали. Ну, принаймні, це писалось дуже багато в пресі, що одна із причин була те, що не було прогресу в ракетній програмі і в дронах на далеку відстань. Ну, тобто, вочевидь, це обговорювалося. І тут зараз виникає запитання в тому, що військові просять. Я хочу нагадати статтю в «Укрінформі» вересень 2022 року. І авторство було керівництва, ну, тоді генерала Залужного і Забродського, вони написали про те, що нам на 2023, а вже 2024 йде, дуже важливо мати можливості, спроможності наносити удари своїми ракетами. Тобто це є запит від військових. Фінансування, я думаю, на це теж можна знайти, не те, що можна, потрібно знайти. І над цим треба працювати. Яка доля, от відверто я вам сказати не можу, тому що багато чого засекречено, багато що не розголошується. Але при тому, я думаю, що ми ж з вами не одні такі розумні, які розуміють, що Україні треба балістичних ракет. Але, слухайте, але при тому, коли спілкуєшся, всі кажуть, так, так, потрібно. Ну так, дійсно, так, потрібно. Просто найголовніший момент, що нам, вочевидь, не треба було б з нуля створювати. У нас вже були певні напрацювання. Взагалі, цей комплекс, який розраховувався, це фактично був трансформер-конструктор, який передбачався як оперативно-тактична ракета, тобто для ударів по наземним цілям, в перспективі як ЗРК, зенітно-ракетний комплекс, і навіть комплекс, який може стріляти протикорабельними ракетами. Тобто все ще потрібно, ну фактично три в одному. І не даремно Саудівська Аравія хотіла його закупити. Тобто якщо вже був зовнішній, а ви розумієте, мати зовнішній контракт без того, що ще держава не купувала, це визнання того, що цей комплекс мав перспективи і майбутнє. Сподіваюсь, і буде, і ми його побачимо. А в чому тоді складність саме балістичного, виготовлення балістичних ракет? Ну, в принципі, технологічно, де там найбільша заковика? Технологічно, дивіться, технологічно, звичайно, що найважливіше, і це, я думаю, тут ракетобудівники не дали би збрехати, це мати хороші двигуни. Це найважливіше, те, що є, ну, принципово важливо. Це у нас є. Тобто, система виробництва у нас дійсно вона присутня, вона є. Вибухова частина, теж вона не складає складнощів її. Все решта, що потрібно, рулі, висоти там і так далі, це все ж можна, я не думаю, що наші партнери були б те, що ми не виробляємо, категорично проти, щоб нам це продати. Тим більше, подивіться, зараз Сполучені Штати всі наголошують на тому, і наші європейські партнери, що Україна теж має долучатись до виробництва зброї, вони будуть це вітати. Отже, в цьому немає, мені здається, якихось принципових складнощів за наявності фінансування і волі це зробити. Тобто, якихось, скажімо так, чогось того, з чим Україна не мала справу до цього, з чим не стикалася, чи щось було би абсолютно нове там,
Ну, такого немає. Випробувальний майданчик, у нас є, ми знаємо. Ну, так, але це ж тільки на словах звучить так просто, що начебто тут те є. Це ж, ну, дивіться. Ну, це не шафа з Ікеї, яку пішов, і в тебе є всі запчастини, ти просто склепав. Це просто, ну, просто, просто треба поставити, от, знаєте, от серйозно. Нам треба просто поставити завдання, ми в таких умовах. Тому що, ну, давайте визнаємо, поставили завдання Іран, поставили завдання КНДР. Ну, вони змогли. Ну, вони змогли це зробити. І тут принципово, ну, так, що... У нас, ну, відмінність у нас... та, що Іран і КНДР все-таки жорстко тоталітарні системи. Так, ну, а скільки нам треба було років? У нас завдання ці ставилися ще з часу президентства, здається, Леоніда Кучми, що потрібно працювати над цим. Розумієте? Тобто, так, скільки тут треба часу, скільки треба... Тобто, а чому зараз ми не можемо діяти в сфері оборонної промисловості по деяким проєктам, сформувати вертикаль, якщо це потрібно? Ну, в окремих проєктах. Так, є ринок, компанії, які допоможуть долучити все. Ну, я думаю, що можемо, так, от, насправді. Так, ні, розумієте, ми просто дуже... Просто не все оголошують ми, публічно. Ні, звичайно. Просто ми повинні відійти від складнощів. От, складнощів усьому є. На війні в усьому складнощі. Це дуже важка робота, кропітка праця щоденна. І якщо відштовхуватися від того, що все складно, то можна дійти до того, що це стане неможливо. А що тоді робити? А я думаю, що деякі речі, вони дійсно можливі, і потенціал для цього є. Щось можемо, я не кажу, що ми все можемо зробити. У нас дійсно є певні складнощі, які подолати дуже важко. Можливо, і в найближчій перспективі неможливо. Але реалізувати певні, знаєте, не розпорошувати увагу на все і сказати, що ми будемо робити все, як там, вибачте, супермаркет якийсь по зброї. Сконцентруватись на тому, що це ми можемо, це можемо, а це не можемо, допоможіть нам. Відверто сказати нашим партнерам, давайте шукати кошти, ми купимо. Ну, тому що ми всі розуміємо, наприклад, ми літак не зберемо. Ну, навіть і не треба це обговорювати. Так. Ну, але маю на увазі військовий. Військово-транспортний ми могли. Слово «неможливо» для нас має дуже специфічний сенс. І нехай так і буде. Дякую, Олександр. Дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем розмовної студії.